Привіт, друзі! Сьогодні із вами поділюся приємною інформацією відносно відновлення сполучення потягів між Польщею та Україною. Тому для того, щоб це дізнатися, далі дивимось у відео. А перед тим, як ми розпочнемо, друзі, рекомендую вам підписатися на канал, щоб і надалі не пропустити, коли вже, напевно, ця новина увійде в життя. Тому підписуйтесь, ставте лайк, ну а щодо інформації про відновлення потягів, то вже на одному із сайтів можна подивитися розклад, коли будуть відправлятися з Польщі до України ці потяги. Посилання, звичайно ж, залишаю в описі до цього відео. Єдине, друзі, що я сам власноручно хотів купити білет, ну і мені наразі не вдалося це зробити. Яке б я число не вибирав, після 15 червня я не міг купити білет, тому що писало, що брак білету. Ну і звичайно, друзі, якщо вже з'явиться офіційна інформація, тому що Україна вже частково відновлює деякі сполучення потягів між іншими країнами, то я вас одразу сповіщу на цьому каналі. Тому ще раз нагадую, підпишіться, щоб не пропустити цю інформацію. Я гадаю, що для багатьох людей, які люблять їздити потягом, адже це дуже швидко і комфортно перетинати кордон, ну і немає ніяких додаткових таких сильних перевірок, буде для них, для цих людей, дуже приємна інформація. Тому поділіться обов'язково із вашими друзями цією інформацією, за що я буду дуже вдячний. Ну і, думаю, ваші друзі також будуть за це вам вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимось. До наступного відео.